Друзі, вітаю вас. Ви дивитесь проект Prime Time на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І сьогодні ми обрали досить літню і особливу тему, адже все ж таки, коли літо починається, то воно завжди пробуджує в нас жагу до того, щоб відпочити десь біля водойм. А як ми знаємо, такий вид відпочинку може бути небезпечним для вас. Тож сьогодні у парку імені Мершавцева пройшов майстер-клас від наших рятувальників з ДСНС по поводженню на воді і задля цього ми створюємо сьогодні ще й ефір прайм-тайму, тому що запросили до себе гостю, але перед цим хочу, щоб ви побачили матеріал наших кореспондентів. Будь ласка. Через війну цьогоріч місцеві пляжі офіційно не відкривали. Але містяни не пропускають можливості проводити вільний час біля водоймищ. Тож криворізькі рятувальники розказали містянам, як безпечно поводити себе на воді та як врятувати людину, яка щойно потонула. Пані Світлана – одна із перших, хто зацікавився майстер-класом від ДСНСників та медиків. 45-річна жінка приходить відпочивати на місцеві водоймища щоліто вже близько 5 років поспіль. Говорить, майстер-клас дуже корисний. Жінка вже одного разу бачила, як йшла під воду людина, але як її врятувати – не знала. Мені дуже сподобалося, тому що іноді… Ми знаємо теоретично, як це робити, практично ми не знаємо. Іноді ми можемо зашкодити, коли людина… Коли з людиною трапляється лихо, ми іноді не знаємо, як себе вести. Хтось стоїть, просто спостерігає, хтось робить шкоду, хтось може вбити ненавмисно. Але от сьогодні пошагово, покроково нам медик розповіла, як себе вести. Дітей біля цієї водойми багато. І хоча вони прийшли з батьками, які несуть за них відповідальність, зайвий раз обізнаність малечі у поведінці на воді перевірити рятувальники мали. Їм же роздали пам'ятки. Як ви вважаєте, як потрібно купатися в такій водоймі? Ви знаєте, яке там дно? Ну, таке, якщо залазиш, там він такий маленький, а коли ти чуть подальше, ну вже вниз опускається. Угу. Десь от так. Ну, батьки контролюють, як ви спускаєтесь так. У воду? Ну, я не так далеко захожу. А далі найцікавіше. Представниця Червоного Хреста наочно продемонструвала, що саме потрібно робити із потопельником у першу чергу, коли той наковтався води. Ми відкриваємо дихальні шляхи людини для того, щоб перевірити дихання. Привідкриваємо рот. Якщо в роті щось є, якісь сторонні предмети, одним рухом ми прибираємо все з рота. Відкриваємо дихальні шляхи і перевіряємо дихання людини. На грудну клітину вкладемо руку і рахуємо. До 10 має бути не менше 2 вільних вдихів. Після очистки дихальних шляхів потопаючого потрібно зробити йому 2-3 повільних вдихи рот у рот. А якщо повітря не проходить у легені постраждалого, зробити 6-10 поштовхів руками над грудиною. Після цього за необхідністю повторити процедуру для прочистки легень. Якщо після цього потопельник не почав дихати самостійно та не з'явився пульс, варто переходити до непрямого масажу серця. Для цього натискають на грудину з частотою 100-120 разів на хвилину. Ну так, щоб грудина зміщувалась вниз на 4-5 сантиметрів. Людина, яка тонуть, особливо дитина, вона не кричить. Тобто мають дорослі спостерігати за дітьми і не залишати їх самостійно. Якщо побачили, що хтось перебуває під водою, витягуємо як можна швидше. Якщо якесь це на морі, шторм або що, неможливо самостійно, викликаємо фахівців. У нас поряд тут служба ДСНС, фахівців, які витягнуть людину з води. Наразі офіційно підготовлених та обстежених місць відпочинку біля водоймищ у Кривому Розі немає. Не чергуватимуть там водолази та рятувальники. Усьому завадила війна. Проте, незважаючи на це, люди все одно заходять у воду. Тому ДСНСники і вийшли на таку профілактичну акцію, аби нагадати дорослим та дітям про те, що під час війни безпека відпочинку біля води – це повністю їх відповідальність. В зв'язку з тим, що у нас зараз воєнний стан і жодне місце на воді не визначено як офіційно пляж або місце відпочинку біля води в нашому місці. Ми пояснювали нашим мешканцям, гостям нашого міста про те, що несанкціоновані місця біля води – це є небезпека. В яких планах це небезпека? Перш за все, якщо це лунає повітряна тривога, немає укриттів. По-друге, дно цих водойм, воно водолазами не перевірено. В-третє,
Тут немає, не виставлено постів рятувальних, тобто немає спостерігачів, які б постійно за вами наблюдали, контролювали цей процес. Найближчим часом рятувальники та медики міста завітають на усі найпопулярніші місця відпочинку криворізців біля водойм з такими пізнавальними майстер-класами. Владислава Рудіюк, Олександр Довженка, Перший міський. Ну що ж, друзі, дізналися, як це виглядало сьогодні в день у парку імені Мершавцева, а тепер давайте поспілкуємося з нашою гостею. Її ви вже бачили на своїх екранах, але тепер вона в нашій студії. Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. Вітаю вас, пані Світлана. Вітаю. Пані Світлано, досить цікава тема для того, щоб люди дізнавалися більше про те, як слід поводитися на воді і як відпочивати грамотно, можна сказати. Так? Так, давайте поговоримо взагалі про актуальність цієї теми, чому потрібно знати правила поводження на воді? Правила потрібно знати всім. Перш за все, це запорука збереження власного здоров'я і життя. І впевненість в тому, що ваші знання можуть стати у нагоді будь-якій іншій людині. Тобто, коли людина тоне, ви стали свідком, ви зможете допомогти. Угу, так, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, які дії взагалі можуть призвести до того, щоб ось такі трагічні випадки під час відпочинку траплялись? Як свідчить статистика, найчастіше, коли люди не дотримуються правил поведінки на воді, а саме вони купаються в недозволених місцях, вони не визначені, люди не знають, яке там дно, яка глибина, пірнають з головою вниз. Також бувають прикрі випадки, люди просто-напросто розбивають голову, втрачають свідомість і вже тонуть. Якщо люди, наприклад, бавляться і грають у воді, скажімо, такі випадки, коли люди пірнають, особливо це підлітки, пірнають, хватають за ноги, тягнуть донизу, а людина може не вміти плавати, вона також може потонути. Також бувають випадки, коли люди, особливо це дітей стосується, на кар'єрах затоплених відпочивають, вони не знають, що там внизу, яка там глибина, вони стрибають донизу, найчастіше там є коряги різні і, на жаль, закінчується трагічними випадками це. Угу. Тобто, якщо ми говоримо про людину, яка не вміє плавати і, наприклад, потрапляє в таку ситуацію, частіше за все її охоплює паніка, так, і вона не знає, що робити? Так, основний так, недолік всього цього – це паніка. Необхідно себе налаштувати на те, що ти повинен взагалі почувати себе впевнено на воді. І якщо людина плаває, це найкращий випадок. Якщо не плаває то самостійно, то краще при собі мати якісь засоби, там надувний жилет, коло якесь або там надувний матрац, щоб почувати себе більш впевненим. Угу, так. Давайте поговоримо про те, яких основних правил все ж таки треба дотримуватися. Ось ми говорили, ви наводили приклади з ситуаціями, так, які трапляються. А щоб запобігти подібним ситуаціям, чи є якийсь перелік правил, які ми зараз можемо завчити і передати не лише дорослій нашій аудиторії, і діткам також? Основне правило, як я вже сказала, не купатися в незнайомих місцях, не в невизначених місцях. Краще це робити там, де визначені пляжі, перевірено дно. Ні в якому разі не приходити до водойми на підпитку. Це одне з основних правил. Не приходити на водойму в нічний час. Особливо, коли ви не вмієте плавати і біля вас немає людей, просто нібито спустилась людина в прохолодну воду, а він не знає, яке там дно, і потягло людину, і все, вже не можна врятувати людину. Також слідкувати обов'язково за дітьми, ні в якому разі не дозволяти, щоб діти знаходились біля водойми самостійно, лише під контролем дорослих. Так.
Розуміємо. Найголовніше бути пильним, так, і не втрачати ось цю пильність, контролювати все, що відбувається навколо, і звідси робимо висновок, що алкоголь це зло. Це зло. Так, давайте три крапки поставимо тут. Це річ, яка може зашкодити у так. подібній поведінці, так, і в дотриманні цих правил. Ви багато разів сказали про обладнані місця для відпочинку. Чи є взагалі, давайте, для людей, які дивляться в перше і не знаю цієї інформації. Я ось знаю, що у Кривому Розі начебто пляжів немає, але якщо ви відповісте, я думаю, буде більш авторитетно. Так, дійсно, в зв'язку з воєнним станом в цьому році у нас жодного відкритого пляжу, жодного визначеного місця відпочинку біля водойму. Тобто ті місця, де зараз наші містяни відпочивають, вони називаються несанкціоновані місця відпочинку біля води. Тобто людина на себе повністю покладає цю відповідальність, коли вона відпочиває на такій водоймі. Рекомендуємо і військова адміністрація нашого міста, і ми, як фахівці ДСНС, ми рекомендуємо все ж таки утриматися в цьому році від відпочинку на воді. Тому що не всі місця перевірені саме дно, деякі місця все ж таки у нас водолази перевіряли, але в цих місцях не виставлені спостережні пости, тобто не знаходяться там рятувальники, які б спостерігали за безпекою людей. Так що кожен з нас повинен зробити вибір свій. Ми ні в якому разі не можемо заборонити приходити до водойми, але ми рекомендуємо утриматися від відпочинку, але якщо ви відпочиваєте, то краще вже робити це в тих місцях, де ви раніше відпочивали, ви знаєте, що там не глибоко. Обов'язково слідкувати за дітьми своїми. І, як я вже сказала, ні в якому разі не приходити до водойми на підпитку. Угу. Так, будемо акцентувати весь ефір на цьому питанні. Так, в будь-якому разі, знаємо тепер, так, що немає ніде по Кривому Рогу на місцях, де відпочивають люди, жодних постів з рятувальниками. Так, зазвичай, що ми знаємо, що є щонайменше люди, які готові відразу виїхати і допомогти. Так, і допомогти, але тим не менш сталася, наприклад, теоретична ситуація. Людина почала тонути, і її врятували, наприклад, ті глядачі наші, які щойно подивилися цей ефір, так, і запам'ятали, що треба робити. Скажіть мені, будь ласка, що робити з людиною, яка щойно тонула і без свідомості знаходиться вже на березі? Ну, перш за все, необхідно людину витягти з води, краще її покласти на тверду основу якусь, щоб вона не прогрузала, наприклад, в той же самий пісок. Подивитися, перевірити, дихає людина чи ні, є в неї пульс чи ні. Якщо людина не дихає, ну, наприклад, людина дихає, ви витягли, людина дихає, ви поклали людину на бік і викликали швидку, екстрену медичну допомогу. Це основні дії. Якщо у випадку, якщо людина не дихає, ми робимо 5 вдохів, глибоких вдохів людині. Якщо вона знову не прийшла до тями, не дихає, то ми переходимо до циклу серцево-реанімаційних дій. Тобто це 30 натискань, 2 вдохи. 30 натискань, 2 вдохи. Це робиться до тих пір, поки людина або не прийде до тями, або не приїде швидка, ну, екстрена медична допомога. І людині будуть надавати вже спеціалісти допомогу. Угу, так. Такі дії. Ну, якщо приблизно говорити, так, з медичної точки зору, скільки в людини без свідомості, от, яка не дихає, є часу, щоб відновити її життєдіяльність? Ну, взагалі, там хвилини 3, якщо людина без свідомості, не надходить кисень до мозку, людину можна завести, серце можна, але вже не можна відновити процес у мозку. Угу. Тому чим краще, тим краще. Так, чим скоріше, тим краще. Тим так. скоріше, чим скоріше, тим краще. Це робити взагалі, то по всіх таких висновках, то до 7 хвилин. Але це ж, я ще раз повторюю, що процеси з мозком будуть вже незворотні, мабуть.
Угу, так. Тобто, от, якщо людина вклалася в ці 3 хвилини, то це однозначно можна відновити всі процеси життєдіяльності людини. Тобто всі процеси налагодити заново. Угу, так, розумію. Добре, давайте трошки поговоримо тепер про те, що літо – це не лише відпочинок на воді, це і інші загрози. З якими загрозами стикається суспільство під час літньої пори і як з ними боротися? Ну, перш за все, у нас зараз спека. Страждають літні люди, перегріваються, тобто це сонячні удари, перевтома на сонці, теплові удари. І перш за все також люди повинні знати, що робити, коли людина знепритомніла, якщо їй стало плохо. Якщо люди мають якісь хронічні захворювання, краще з собою мати завжди пляшечку води з собою. Якщо ви знаєте, що у вас є там показання, беріть з собою у кишеню якусь таблетку, яку люди, які вам будуть надавати допомогу, зрозуміють, що вам потрібно її покласти там під язик, наприклад. Якщо це все ж таки сонячний удар, то людину потрібно відвести в тінь, розкрити їх, доступ зробити грудної клітини, тобто відкрити все. Якщо у неї є ремінь, зняти ремінь, щоб людина вільно дихала і себе почувала комфортно. Можна облити водою, але не ледяною, ну, не дуже холодною, скажімо так. Якщо людина при свідомості, дати людині попити. Якщо людина без свідомості, то краще покласти на бік, викликати швидку. Угу. Так, розуміємо. Ну і скажіть нам, будь ласка, ось це був перший майстер-клас, наскільки я розумію, так? Цьогорічний. В цьому році, так, був перший майстер-клас. Коли чекати наступні? Ми плануємо влітку проводити такі майстер-класи і будемо проводити в тих місцях, де є велика скупченість людей. Тобто люди всі знають, що кожен рік у нас визначаються пляжі, місця відпочинку біля водойми. І люди автоматично приходять на ці місця відпочивати. Тому саме в таких місцях ми будемо, це Покровський район, Довгинцівський район у нас ще планується, можливо, ще раз буде і Центрально-міський район, і Тернівський. Будемо планувати проводити. Представники Червоного Хреста з Залюбки сказали, запрошуйте нас, ми раді спілкуванню з нашими городянами, будемо допомагати, показувати, щоб люди, якщо дійсно потраплять в якусь надзвичайну ситуацію, могли допомогти не лише собі, оточуючим. Пані Світлано, у вашій особі хочу подякувати всім рятувальникам за подібні майстер-класи, за те, що допомагаєте нашим містянам здобувати знання з того, як рятувати один одного в екстрених таких випадках. І дякую за те, що завітали до нашої студії. Вам дякую. Друзі, сьогодні з нами спілкувалася Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. І я хочу звернути, до речі, вашу увагу на те, що сьогодні на нашому каналі проходить невеличке опитування, чи знаєте ви, як надати першу допомогу потопельнику. Будь ласка, приймайте участь, долучайтеся до нашого голосування. Ну, а ми завершуємо ефір проєкту Prime Time. Дякуємо за увагу і побачимось на першому міському.